З карти України вже зникли сотні населених пунктів. За 12 років у Запорізькій області ліквідовано 14 сіл. Село довжиною в одну вулицю із десятком ось таких покинутих хат. Суворі сільські реалії, розбиті дороги, відсутність робочих місць та жодних шансів на майбутнє. Голод і холод. Чому зникають українські села та як рятуються ті, хто залишився доживати віку на самоті? Дивіться спецпроект Катерини Даньшиної «Долі на межі безсилля». З 6 по 10 листопада о 19:00 у програмі «День підсумки» на телеканалі ТВ5.